Лежит. Нет, тогда не скажет. Жителів країн з перехідною економікою чи взагалі таким непевним політичним устроєм є такий міфічний образ, який називається «вони». Вони нам псують жити, вони нам не дають достатньої зарплатні, вони міняють нам погодні умови, вони псують нам життя. І це якісь такі міфічні «вони», на які можна зіпхати всі абсолютно негаразди в нашому житті і певні якісь проблеми на державному устрої, суспільному устрої, будь-якому іншому. Вікіпедія каже, що комунянське суспільство – це система інститутів поза межами державних та комерційних, яка забезпечує самоорганізацію та розвиток населення. Я говорю з ними і кажу, от, ну це ж громадянське суспільство, це прекрасно. Ну що вони на мене дивляться в ефірах? Нам це додаткова робота. Ну тобто, яке, ну про що ти думаєш? Власне, консультації з громадським суспільством, зацікавленими сторонами – це включно. Тобто, коли ти подаєш не законопроект і до нього коротеньку запитуєш. Коли людина була тим, чи тим, чи тим, чи іншим, незалежно від там якихось зовнішніх обставин. Я згадав Бонапарта не випадково, адже це діяч кінця 18-го, початку 19-го століття, і саме в цей час європейська література і філософія вже сформувалися в їхньому класичному вигляді. Непродуктивною є дискусія про еліту, тому що це нас заганяє в оціночні категорії. Я думаю, що оцінку остаточну має все-таки ставити конкурентна ситуація, яка завжди присутня. Наша мета є не оцінювати, яка в нас є еліта, наскільки вона відповідає ідеалу рівня, а самим ставати лідером і не активно працювати над собою, бо всі є туди кандидатами. Ніхто не розходиться, ми маємо всі сфотографуватись, щоб наші щорки всі помістились до одної з них. Добрий вечір, мене звати Олег Шинкаренко, я автор блогу одноіменного за моїм ім'ям, який має адресу singingfood.libjournal.com. Знаєте, є оця приказка, що там народ, який думає вперед на один рік, він сіє пшеницю, який на 10 років садить сади, а який на 100 років вперед вирощує молоде покоління, чи там дає освіту, засновує університет. Це той термін тривалості. Дуже мало часу, ще поки що дуже мало часу, і Ірпінь всього лише 17-й раз. Коли, якщо так вийде, що Ірпінь буде 80-й раз, тоді ми будемо бачити дуже серйозні результати. От в Гарварді, значить, я так тут просто будується новий корпус, і, значить, на запитання, а це уряд будує корпус, чи Гарвард сам будує корпус? Кажуть, ні, це колишній випускник, значить, Гарварду Гор, який тепер там, значить, він був держсекретарем, це він будує корпус для Гарварду. От цей механізм, він, вочевидь, стане видимим, якщо
досить багато часу пройде. Але тактична мета спрацьовує. Тобто я знаю дуже багато випадків, коли після семінару люди з там Кам'янця, наприклад, їдуть в гості до людей з Харкова, люди з Запоріжжя їдуть в гості до людей зі Львова. Тобто встановлюються горизонтальні зв'язки, і це дуже добре. Ну, звичайно, не так добре, як Фейсбук, але все одно дуже добре.